1 вересня – це день, якого чекає кожна дитина усе літо. А чекають для того, щоб похизуватися новим шкільним приладдям перед своїми однокласниками. І, звичайно, батьки намагаються купити своїм дітям усе найкраще. Проте, на жаль, ціни не завжди дають змогу це зробити. Деякі діти вже на початку серпня почали купувати канцтовари. Хтось чекає кінця місяця. Але всі вже помітили, як зросли ціни порівняно з минулим роком. Рюкзак я купляла того року було десь за 300-400 гривень. Сьогодні, я думаю, що цього року дорожі будуть явно. До прикладу, зошит до 48 аркушів, залежно від того, яскрава у нього обкладинка чи звичайна, коштує від 3 гривень до 10. Обкладинки для зошитів – це ще по 2 гривні за кожну. Я пам'ятаю, що зошити я брала по 10 гривень, рюкзак за 700 взяла, десь там іще чуть. Я брала атласи по 20 гривень, ручки десь по 3 гривні. Тож, щоб зібрати дитині пенал до школи, особливо потрібно звернути увагу на те, що ви туди ставите. Найнеобхідніші речі – це у нас лінійка, ручка, олівець, чинка і така гумова резиночка. Ну, а зараз підрахуємо їхню вартість. Таким чином, звичайний пенал коштує приблизно 25 гривень. Лінійка – ще півтори, ручка в середньому – 3 гривні. Простий олівець – 2 гривні 50 копійок, резинова гумка – ще 4 гривні і чинка – 3. Отже, наповнений пенал обійдеться вам у 39 гривень. Щоб обрати гарний щоденник, обов'язково варто знати ціни. Ось, до прикладу, найдешевший можна придбати за 8 гривень. Ось такий коштуватиме 18, ну і трошки дорожчий – 25 гривень. Щоденники можуть сягати вартості аж у 75 гривень. Проте, чи є така ціна виправданою – питання. Я звертаю більше увагу, щоб всередині було класно розмальовано, так, на обгортку щоденника. Найголовніше, що варто придбати – модний та зручний портфель. Проте під час вибору учні частіше звертають увагу на зовнішній вигляд сумки чи то рюкзака, аніж на те, ортопедичний він і чи не шкідливий для постави. Я звертала увагу, щоб він зручно стояв і був гарний, і зручний, щоб носити було. На якість, чи менший, чи більший, ну і за кольором. Ранець можна придбати від 300 гривень. Але школярі зізнаються, що якість за таку ціну невисока. Звертають увагу на місткість та зручність портфеля. Ємкость його. Чим більше стане туди зашитів книги. Якість в сумках. Не взяти за 100 гривнів і такий на другий день його обірвати. І не варто забувати, що до школи необхідно придбати ще і кольорові олівці, вартість яких стартує від 12 гривень і може сягати 80, фломастери від 15 гривень, фарби біля 30, пластилін в середньому також 20 гривень. Якщо у вас залишились канцтовари з минулого року, тоді вдасться хоч якось зекономити. Залишилася сумка з прошлого року, пенал, та й все, залишилося лемзошити і ручки. Дітлахи згадували і про минулорічні шкільні ярмарки, які проходили просто у центрі міста у серпні. Тут можна було, не треба було кудись далеко ходити, можна було все десь так сразу по чуть-чуть купити, зошити, ручки, олівці, такий пенал, можна було навіть рюкзак купити. Так, да, краще було, бо було тут легше і вона була велика. Так, це було краще і зручніше. Тому що було близько вийти з дому і в центрі вже була ярмарка, не потрібно ходити по магазинах, шукати, де краще. Тож, як бачимо, щоб зібрати дитину до школи, треба витратити чималеньку суму. Проте обов'язково звертайте увагу не лише на вартість товару, а й на його якість.